Святкування розпочалися о 15-й годині. Відкривала програму оперно-вокальна студія імені Ніни Западинської. Висока поднімеся кубок веселья, і жадно в рельному устами, а город нам світлий міг наслаждення. Всього протягом концерту прозвучали 24 композиції колективу. Неподалік сцени лицарі організували військовий турнір. Зійшлися воїни в обладунках 14-15 століть. Актори зіграли лицарів Тевтонського ордену та Великого князівства Литовського. Член Миколаївського лицарського клубу «Бродекс» Максим Прохорчук говорить, бої будуть без кровопролиття. Імпровізований лицарський турнір. Імпровізований лицарський турнір ми не будемо робити у світле свято і взагалі у свято якийсь зовсім лицарський махач з жертвами, травмами, кров'ю та вбитими. На Соборній площі не було порожньо. Настроєння весеннє. Настрій весняний, жителі міста живемо поруч, щодня гуляємо. В принципі все нравится. В принципі все подобається, різноманіття. Прийшли посмотрети, послухати, дуже цікаво. Прийшли подивитися, послухати. Дуже цікаво. Дякую тим, хто це організував. Дуже приємно було прийти, подивитися, взяти участь. А зараз Олена станцює. Свято триватиме до 10 березня. Тоді, після 18 години, спалюватимуть опудало Марени, символ зими. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.